Svatý Otče, Святіший Отче, znaky doby v těchto dnech jasně ukazují na vtělování systému Antikrista do světských struktur. знаки часу цими днями ясно вказують на втілення системи Антихриста до світських структур. Konkrétně jde o postavení homosexuality na prvé místo, o zavedení homosexuálních sňatků, o adopci neboli prodeji dětí homosexuálům a pedofilům, o zavedení juvenilní justice, která nezákonně a bezdůvodně odnímá děti vlastním rodičům. Йдеться конкретно про висунення гомосексуалізму на перше місце, запровадження одностатевих шлюбів, усиновлення, продаж дітей гомосексуалістам і педофілам, ювенальну юстицію, незаконне і безпідставне відбирання дітей від власних батьків. Jde o demoralizaci a demonizaci dětí skrze programy takzvané sexuální výchovy, o prosazování gender schizofrenie, podle níž muž se pokládá za ženu a opačně. Йдеться про деморалізацію і демонізацію дітей через програму так званого сексуального виховання, просовування гендер-шизофренії, коли чоловік вважає себе жінкою, і навпаки. Jde tu o ztrátu rozumu, ztrátu svědomí i všech morálních hodnot. Йдеться про втрату розуму, втрату совісті та всіх моральних цінностей. V této době všeobecného zmatku jste vy, svatý Otče, jako nástupce apoštola Petra na prvním místě povinen být svědomím církve i světa. В цій добі загального хаосу ви, як наступник апостола Петра, в першу чергу повинні бути сумлінням церкви та світу. Odpadlá církevní hierarchie spolu s Janem Pavlem II. Má na svědomí všechno toto současné zlo. Відпала церковна ієрархія разом з Іваном Павлом II має на сумлінні все це теперішнє зло. Proč? Чому? Protože papež netrestal hereze, ale naopak autoritativně je vtěloval. Тому що папа не карав єресі, а навпаки їх авторитарно втілював. Vyzvěte odpadlou církevní hierarchii ke konkrétnímu kroku. Buď se radikálně oddělí od herezí, historicko-kritické teologie a ducha Asisi, anebo musí opustit církevní úřady. Закличте відпалу ієрархію до конкретного кроку. Або нехай вона радикально відділиться від єресей ІКТ та Асижу, або нехай відійде з церковних урядів. Vyzvěte rovněž všechny politické představitele k účinnému pokání, aby započatou genocidu lidstva zastavili. Зверніться також до політичних представників з закликом до ефективного покаяння, щоб зупинити розпочатий геноцид народів. Vy v této historické době
doposud zanedbáváte to nejpodstatnější. Цей історичний час ви досі занедбуєте це найосновніше. Připravovaná beatifikace je antipokáním a nastolením duchovní vlády Antikrista. Підготовлювана беатифікація є антипокаянням і запроваджує духовну владу Антихриста. Jde o popření základních dogmat církve a likvidaci božího života uvnitř církve. Йдеться про заперечення основних догм церкви і ліквідацію Божого життя всередині церкви. Jde o euforii, jejímž důsledkem bude slavnostní pohřeb oficiální struktury katolické církve. Йдеться про ейфорію, наслідком якої буде урочистий похорон офіційної структури католицької церкви. Pro pravověrné katolíky pak bude nutností se oddělit od apostatické církevní struktury. Тоді для правовірних католиків виникне необхідність відділитися від апостатичної церковної структури. Gestem beatifikace vytvoříte z apostazí vnitřní jednotu a zároveň tím zveřejníte své vyloučení z Kristovy církve. Жестом беатифікації створите з апостазією внутрішню єдність, а одночасно цим оприлюдните і своє виключення з церкви Христової. Každý, kdo zůstane v jednotě ducha s apostatickou strukturou, nemůže být spasen. Кожний, хто залишиться в єдності духа з цією апостатичною структурою, вже не може бути спасенний. Svatý Otče, nenechte se manipulovat falešnou euforií. Святійший Отче, не дозвольте, щоб вами маніпулювала фальшива ейфорія. Zastavte sebelikvidační beatifikaci. Зупиніть самоліквідаційну беатифікацію. Biskupové synodu Ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve. Єпископи синоду Української правовірної греко-католицької церкви.